1 вересня – яскраве і хвилююче свято для всіх, хто так чи інакше пов'язаний зі школою. З цього дня для кожної дитини починаються шкільні роки. Сьогодні поріг 85-ї школи переступили першачки не одного, а одразу трьох класів. Більше 90 першокласників увійшли до шкільної родини через імпровізовану веселку, яку із надувних куль утворили батьки малюків. Супроводжували їх найстарші учні – 11-класники. І маленьких, і дорослих урочисто вітала директор школи. У вас, любі діти, починається захоплююча подорож до країни знань. Вчіться так, щоб вами пишались батьки, друзі, рідна школа, вчителі. Хай буде вам тепло і затишно впродовж всього шкільного життя. Від кількості білих бантів, квітів і усміхнених облич на подвір'ї школи було світло і урочисто. Цього року за парти 85-ї школи сіли понад 700 учнів. Як з'ясувалося у традиційному шкільному творі на тему «Як я провів літо», усім є що написати хоч сьогодні. Отлично провела лето, погуляла з друзями, за школою заскучилась, тому що не бачила багато друзів. Помагав дедушці колоти дрова, ще пили діти. Ну, доски большие. Скучал за всеми. За учителями, за друзьями. Летом гулял, но и занимался. Математикой, английским и укрмовым. 1 вересня – свято не тільки для дітей. Ледве втримували букети їхні наставники. Вчителі 85-ї школи розповідають, у новий навчальний рік вирушають з новими силами і натхненням. Лето прошло хорошо, я хорошо отдохнула, немного подлечилась. Я так думаю, с новыми силами, с новым здоровьем я приступлю к новому учебному году. Школа – это такое, будем сказать, предприятие, где всегда чувствуешь себя молодой. И хочется быть всегда на пике всех событий. Она организует, она стабилизирует, понимаете? Поэтому, ну, школа – это моя жизнь. Аби навчальний процес приносив більше радощів, ніж неприємних несподіванок, у місті подбали про те, щоб у будівлі школи не текла покрівля. За кошти міського бюджету, по можливості, навели лад і в інших навчальних закладах. Ми виділили 21 мільйон гривень на капітальні текущі ремонти 144 учебних заведень. І виділили 12 мільйонів гривень для того, щоб з 1 сентября діти з 1 по 4 клас і льготної категорії могли питатися в школах безплатно. Ми зіскали средства для того, щоб допомогти в покупці учебників з 4 по 7 клас дітям. В цьому році не були учтены правительством дотации для учителей. Вот мы на августовской сессии, значит, выделили средства для того, чтобы заплатить людям этой профессии, вот начиная с 1 января этого года и до конца бюджетного года, значит, мы заплатим, выплатим дотации, которые положено выплачивать государству, всем нашим педагогам. Попереду новий навчальний рік, а з ним і радість відкриття нового, і перемоги над собою, і розчарування від якихось невдач. Літо скінчилось, пора за парти, бадьоро нагадав школярам і вчителям перший дзвінок.